І сьогодні учні Одеси перейшли на дистанційне навчання. Про це журналістам повідомила директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич ще минулого тижня. Як довго діти будуть знаходитись на канікулах? Власне, зараз ми поспілкуємося з директоркою департаменту освіти і науки Одеської міської ради. До нашого ефіру долучається Олена Буйневич. Пані Олена, я вас вітаю. Добрий день. Так, дякую, що приєдналися. Тож, ключове питання на даний момент. Скільки часу діти будуть знаходитись на канікулах? Ну, давайте на дистанційних навчаннях, так. На один тиждень. Нам рекомендували з цього тижня розпочати канікули, але це не дозволить нам вичитати програму і виконати закон України про повну загальну середню освіту. Тому в нас тиждень дистанційного навчання, після якого в нас буде тиждень канікул для перших 11 класів. І з 1 листопада ми маємо повернутися до навчання. Починають діяти умови червоної зони, тобто заклади освіти, початкова школа працює. 5-11. Алло, алло. Так, ми вас чуємо, алло? Але поки що не бачимо. 5-11 класи будуть працювати очно, виключно у випадку, якщо вакциновано 100% працівників. У нас на сьогодні 91% середній показник. Тобто наприкінці наступного тижня кожна школа, батьки кожної школи будуть знати, як продовжують вчитися учні 5-11 класів. Перші, четверті, повторюсь, будуть навчатися очно. Тобто, я так розумію, десь, можливо, кожна з шкіл буде визначати, як їм проводити навчання. Вони не можуть цього визначати, це визначає постанова Кабінету міністрів. Є 100% вакцинованих працівників, навчаємося очно. Якщо їх немає, то дистанційно. Це не стосується початкової школи, яка у будь-якому випадку навчається очно. А на сьогоднішній день скільки відсотків вчителів одеських шкіл є вакцинованими? 91% працівників закладів у нас вакциновані. А ті вчителі, які не вакциновані, вони ходять на роботу? Так, на сьогодні в них ще немає заборони відвідування закладів освіти. З 7 листопада починається дія наказу МОЗ, який затвердив перелік професій обов'язкових для вакцинації. І от вже з того дня ті, хто не вакциновані, не зможуть, на превеликий жаль, працювати, будуть відсторонені без збереження заробітної плати. Дуже дякую вам, пані Олена, за надану інформацію. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Це була Олена Буйневич, директорка департаменту освіти і науки Одеської міської ради. Я нагадаю, що від сьогодні учні одеських шкіл перейшли на дистанційне навчання. Про це, власне, ось і щойно повідомила директорка освіти та науки Одеської міської ради. За її словами, протягом останніх днів міський департамент освіти також отримав від Міністерства охорони здоров'я та Міністерства освіти рекомендації піти на канікули. Але Олена Буйневич зазначила, що відомство не хотіло, аби діти пропускали програму. До того ж, збільшилась кількість хворих на коронавірус дітей. Тому зараз учні пішли на дистанційне навчання, наступного тижня мають піти на канікули, а з 1 листопада одеські школи, швидше за все, продовжать своє навчання, але за однією умовою, якщо 100% вчителів будуть вакцинованими.